тут буде закрите навісом, зашито буде воно. Це вже циклони поставили, в'язали, там димососи поставимо, вріжемо в трубу. Вулиця Кияна у Ковалі. Аби опалювальний сезон у цьому мікрорайоні пройшов без проблем та перебоїв, нині тут повна реконструкція котельні. Встановлюють нові котли. Це твердопаливні котли, а там газові котли стоять. Наразі роботи тривають. Вже до 23 серпня планують запустити один із котлів, аби у домівках ковальчан вчасно з'явилася гаряча вода. Минулоріч таку ж реконструкцію завершили і в котельні на вулиці Володимирській. Нині там також встановлюють твердопаливний котел. На проведення цих капітальних робіт по цих двох котельнях – це кошти виділені міського бюджету. На Володимира Кияна 82 – це 7 мільйонів, і на Володимирська 85 – 2 мільйона. Що це дасть нам проведення цих робіт? Це буде зменшення споживання природного газу. Через війну ця зима буде найскладнішою для українців за часів незалежності, зокрема через те, що ситуація на ринку газу нестабільна. Його вартість постійно росте. Тож, аби зменшити газову залежність, переходять на альтернативні види палива. Варто зазначити, що у Ковалі над цим працюють вже впродовж 15 років. Підприємство одним із перших в Україні скоротило споживання природного газу на 30% завдяки програмі встановлення котлів, які працюють на дровах, щепі та тирсобрикетах. У нас сьогодні 12 котельних працюють на альтернативних видах палива. Минулого опалювального сезону понад 35% загальної теплової енергії було вироблено на альтернативних видах палива. Цьогоріч із новим обладнанням прогнозують, це число зросте до 50%. Ось показують уже заготовлену деревину. В цьому році ми більше заготовили деревини, ніж в минулому році. Тут знаходиться 10 тисяч кубов дров, 3 тисячі кубов обрізків, як я говорив, і там майже 600 тонн тирсобрикетів. Цього уже вистачить, аби забезпечити роботу котелень на увесь опалювальний сезон 2022-2023 років. Втім, закуповувати деревину продовжать, а в перспективі планують і зовсім мінімізувати споживання газу. Ціна на газ вона не буде зменшуватись, вона буде збільшуватися. Водночас у всіх газових котельнях міста у період з 1991 по 2021 роки провели технічне переоснащення та масштабну оптимізацію. У нас всі мережі вже випробувані, підготовлені, замінені. Там, де потрібно, в цьому році ми вже більше 1 кілометр теплових мереж замінили. Тобто без тепла і гарячої води в домівках ковальчани не залишаться, а опалювальний сезон стартує без запізнень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість отворів. У такому стані знаходиться на примушку 3 метрів. Шість отворів лише на частині водопровідної мережі на вулиці Академіка Кравчука у Ковалі. Через ношеність труб, кажуть комунальники, впродовж останнього року дуже часто доводилося приїздити сюди на аварії. В цьому році от на цій вулиці було, якщо я не помиляюся, 7 аварій. Мережу тут проклали ще у минулому столітті, тож зношені труби навіть після ремонту рвалися і доставляли чимало клопоту і місцевим мешканцям, і працівникам водоканалу. Виїжджає бригада, зробили, поставили, тому засипали. На другий день це виїжджає. На другий день виїжджають знову практично на те саме місце. І відповідно споживачі на час ремонту залишалися без води. Нині рух автівок на цій вулиці, а також на перехресті вулиць Академіка Кравчука Старицьких перекрили. Тут знову ремонтні роботи, але після них обіцяють, проблем вже не буде. Застарілу мережу міняють на нову поліетиленову трубу. Значно більший термін експлуатації неї. Використовуються новітні технології при зварильних роботах. Також підключення буде споживачів через окремі колодязі, що в разі виникнення якоїсь аварійної ситуації в якомусь будинку не будуть страдати інші. Термін виконання робіт – місяць, але ремонтники обіцяють, усе постараються завершити швидше. Попри те, що нині жителі вулиці мусять терпіти тимчасові незручності, проблем із питною водою немає. Кожен день ми доставляємо питєвою ємністю людям водичку, щоб хоча б могли мінімум води для потреб набрати. Вулиця Академіка Кравчука не єдина, де замість застарілої водопровідної мережі тепер буде нова і сучасна. Аналогічні ремонти вже завершили на кількох вулицях Ковеля. На сьогоднішній день це вже фактично 3-я вулиця. Це ми опрацювали в Вільки-Ковельській, там орієнтовно 950 метрів було проложено водопроводу. Перед цим у нас була вулиця Саксаганського, 475 метрів. Кошторисна вартість проєкту – понад 403 тисячі гривень, з них 180 тисяч гривень – кошти міського бюджету.
Ось так нині виглядає Ковальська набережна по вулиці Волі. Пішохідна доріжка розділяє водосховище по один бік та зелену зону із людськими городами по інший. Ще до повномасштабного вторгнення у місті вирішили впорядковувати паркові території. Це територія є парку, так як і ще 4 таких парки є в нас по місті Ковеля. Ми зараз наводимо лад з парковою територією, всі паркові території зараз під всі паркові території відводимо земельні ділянки. На генеральному плані міста ця територія виглядає так. Біля водосховища вздовж нього лівого берега зелена зона землі загального користування. Вулиця була передбачена генеральним планом і зона садибної житлової забудови. А ось детальний проєкт території, який розробили відповідно до генплану, аби чітко визначити межі цих ділянок. Визначили землі садибної забудови, які можуть бути надані в приватну власність, ось вони показані жовтим кольором. Орієнтовна площа їх там 85 соток. Саме ці садибні ділянки й стали причиною конфлікту між місцевими мешканцями і міською владою. Люди ж обурюються, адже ще із минулого століття мають тут городи. Спадщина наших дідів, ще от то є земля мого діда, якийсь покон віков тут користувався. На місці яких, бояться, буде проїжджа частина. Знаєте, як то кажуть, дід бабі сказав, що у вас тут буде дорога. Хоча не приховують, що за документами ділянки належать не їм, а саме місту. Наші земельні участки, вони не наші, вони державні, але ми за цим всім впорядковуємо. Ми і косимо, і дерева насадили, і огороди в нас тут. Кажуть, спроби привласнити участки і користуватися ними цілком законно були. Участок пішли приватизовувати, то сказали, що заяву візьмемо, але зараз приватизовувати не будемо, бо наразі йде війна, військовий стан. Ми хотіли взяти в оренду. Нам зразу сказали, що це не положено, користуйтеся, будь ласка. Ніхто вас її забирати не буде. А тепер у цьому сумніваються, мовляв, із облаштуванням парку і проїжджої частини городів їм більше не бачити. Тому забили на сполох, зібралися чи не усією вулицею, аби ситуацію владнати. Покликали також Ковальського міського голову Ігоря Чайку. Хочемо зараз вирішити так, щоб воно задовольняло і вас, і місто. Ми проти дороги. І віддайте нам нашу землю, дайте приватизувати. От і все питання, і все знімається, і ми тут собі далі будемо впорядковувати, садити дерева. Міські владці пояснюють, попри те, що ідея облаштувати тут проїжджу частину справді була, наразі її не розглядають. А от забирати городи місцевих і зовсім не збиралися. Я вам офіційно заявляю, от і міський голова те саме говорив, він коло приходив, перепитував. Так. Жодних планів стосовно того, щоб забрати в когось земельну ділянку, ні в кого не було. Справа в тому, що генеральний план, чи то із дорогою, чи то без неї, змусить людей трохи відступити. Дехто з людей своїми городами заліз на прибережну смугу. А це, до слова, заборонено законодавством. Якщо ж люди його дотримуються, відступлять на кілька метрів, а отже приведуть території у відповідність до генплану, то врешті зможуть приватизувати свої ділянки до меж природоохоронних ліній, що захищають водосховище. Без цього, пояснює очільниця відділу містобудування та архітектури, зробити це неможливо. У 2015 році вийшов закон, якому вже заборонено без детального плану території надавати земельні ділянки. Після тривалих суперечок людям і владцям таки вдається дійти згоди. Цю зону ми зробимо велодоріжками і пішохідною зоною. Але дивіться, межа лінії забудови, вона не зміниться, тому що ми керуємося генеральним планом. Велодоріжки розмежують територію парку від садибних ділянок, а відтак... Ви зобов'язуєтесь відповідно до ДПТ, якби відступити там 3, 5, 7, не знаю, скільки метрів, я не знаю, відступити. Ми, в свою чергу, зобов'язуємося на тих територіях, плюс цей весь парк, облагородити, поставити там, ну, подумаємо, що вам треба, і вашим дітям в тому числі, спортивний майданчик, дитячий майданчик. Ми зберемося, ми з людьми обсудимо, що ми хочемо. Давайте до вас, на яку годину, коли ми маємо підійти. А відтак у Ковалі з'явиться ще один парк, щоправда, за його будівництво візьмуться уже опісля нашої перемоги. Новенький автобус для Ковальської громади. Його вартість майже 2 мільйони гривень. Половину суми переказали з місцевого бюджету торік. Ще понад 900 тисяч – це кошти державної освітньої субвенції. Спеціалізований автобус для школярів розрахований на 29 місць. У салоні усі сидіння обладнані пасками безпеки, підголівниками та підлокітниками, а також спеціальними кошиками для шкільних портфелів. Встигли протестувати комфортний салон двоє школярок із Білина, які були в центрі, коли автобус прибув до Ковеля. На такому автобусі
автобусі, кажуть, їздили б у школу із радістю. До слова, новий транспорт планують закріпити за школами старостинських округів. Зрозуміло, що він буде возити школярів, але в залежності від того, якою буде форма навчання, тому, можливо, він зараз буде закріплений не за певним старостинським округом, а взагалі буде возити дітей з сільських шкіл, які будуть навчатися, скажімо, в наших ковальських школах, які мають для цього всі умови. Знайомтеся, ці дітлахи – наймолодші волонтери у Ковалі. Ось так просто неба на одній із вулиць міста встановили прапор і розклали свої скарби. Пропонують на продаж власні іграшки і ті, що приносять небайдужі ковальчани. У нас є баночка, куди кидаються люди гроші. Так. І от я йду по вулиці, і що ви робите? Ви мене гукаєте, чи я просто йду мимо? Ми кажемо «Добрий день, слава Україні». Ви привертаєте до себе увагу таким чином, так? Найстаршому Романові 13, наймолодшій Вероніці 5. Незважаючи на різницю у віці, уся малеча в один голос заявляє. Я люблю займатися волонтерством. А ідея волонтерства виникла у чудо-бабусі, зізнаються діти. Саме Любов Падорівна направила бурхливу дитячу стихію в благодатне русло корисної діяльності. Щоб не бешкетували наші діти. Зібрала ввечері і кажу, дітки, ну всі дітки займаються волонтерством, роблять якусь допомогу нашій армії, а ви чого не можете? Ну і вони так ввечері швидко зібрали свої іграшки, і ранком ми прийшли, стали. Спочатку нас було дуже маленько, потім підійшли хлопчики. Тож тепер у команді 9 дітей. І внуків, жартує пані Любов, тепер побільшало. Тож себе називає багатодітна бабуся. Я тепер бабуся всіх. Моя називається зустріч біля бабусі. Діти ставляться до роботи відповідально, не б'ють байдики, не шкодять. На посту вже о 10-й ранку. Ціни на іграшки не встановлювали. Кожен, хто кидає гроші в скриньку, може взяти собі будь-яку іграшку з тих, що пропонують діти. Хоча, кажуть, найчастіше люди просто лишають гроші. Так, за короткий період часу назбирали пристойну суму – 13 тисяч гривень. Зароблені кошти передали на ремонт збитого ворожого безпілотника «Орлан», який переходить на службу до ЗСУ. Що треба казати? Слава! Слава Україні! І потисни руку ще дівчинка Льоші нашу, хай йому все вдається. Дякую. Олексій Приходько – доцент кафедри прикладної математики та механіки Луцького національного технічного університету. Спеціалізується на штучному інтелекті, і саме він вміє лагодити таких залізних птахів. До слова, наголошує, у виші цьогоріч відкрили спеціальність «Штучний інтелект» і аналіз масивів даних. Зараз, певнить, є попит на фахівців цієї сфери. Будь-яка крупна компанія, яка має справу з великою кількістю даних, ну, там, клієнтів, там, не знаю, от і зараз дуже сильно потрібні такі спеціалісти, ну ми, власне, тому і відкрили. Не приховує, роботою юних волонтерів просто розчулений. Дякую взагалі, що ви це робите, бо якось, знаючи, що у нас є ось ось такі от діти, то ніякого шансу в Росії нас завоювати просто немає. Каже, це велика відповідальність, а варіантів не переналаштувати безпілотник просто немає. До слова, ковальський міський голова Ігор Чайка разом із командою фінансово долучаться до цього ремонту. Тут кладемо з власних коштів те, що буде потрібно для ремонту. І так, ми разом, далі... так разом ми зробили гарну справу. Далі будемо працювати. І щоб у вас було натхнення працювати далі, ми для вас такі невеличкі подарунки приготували. Емоції дітей, що зустрічають батьків військових, найщиріші і просто безцінні. Такі відео розчулюють українців. Ковальську художницю Аллу Кузьмок одне із таких настільки надихнуло, що з'явилася ось ця картина. Коли я чула ці слова крику «тато, тато повернувся», я просто не могла себе стримати, мене сльози лили. Я, певно, разів з 10 переглянула цей ролик, і таких роликів безліч є. І просто на цих емоціях за декілька днів швидко написала це полотно. На полотні зустріч сина та батька у яскравих барвах. Усе навколо сіре й просто другорядне. Я не хотіла відвертати увагу саме від зустрічі тата з сином, а по-друге, справді війна не є щось таке приємне, і я хотіла показати її саме в таких монохромних кольорах. Хоча художниця зізнається, у перші тижні і навіть місяці війни творити не хотілося. Лише волонтерила. Зараз творчий фронт працює.
Не можу зараз взяти зброю до рук, але я можу взяти пензель. Тут, у Ковельському історичному музеї, де висить полотно пані Алли, ще біля 80 робіт місцевих художників. Чимало із них написані в реаліях сьогодення, а частина – ще до повномасштабного вторгнення. Ось ця показує працівниця музею Василина Столярчук особлива – репатріація. Її кілька років тому створив Олексій Тарасюк на прохання Тель-Авівського музею. Втім, не менш актуальна вона нині для українців. Емоції, які переживання отримують люди, які покинули свій рідний дім і на даний момент проживали тоді в Ізраїлі. Ось, і Олексій створив цей триптих, де поєднується історична фотографія на оргсклі, також він поєднав і техніку каліграфія. А це роботи художниці Ольги Казімирової. Їх дівчина присвятила своєму близькому другові, загиблому герою Єгору Лобанову. Захисник поліг у війні за нашу країну, утім, врятував 8 життів. Загалом до виставки долучилися 24 ковельських митці. Більшість робіт можна придбати, а виручені кошти музей передасть на потреби Збройних сил України. Ціни насправді досить такі різнопланові. Найменше, здається, 700 гривень і найвартісніше робота 10 тисяч. Найдорожче полотно – це зустріч військового зі своїм сином. Окремі роботи вже викоплені, але лишаються на експозиції. Однак, окрім картин, пропонують також листівки. Їх ціна символічна – 5 гривень, але й ці гроші передадуть на потреби наших захисників. Ковельчан та гості міста закликають долучатися до благодійності і наголошують – виставка триватиме до кінця серпня.